СБУ затримала колаборанта на Рівненщині і бойовика з терористичного угруповання «Сомалі». Служба безпеки продовжує викривати зрадників і колаборантів, які допомагають російським окупантам. Упродовж доби 18 березня спецслужба затримала кілька таких осіб у різних регіонах. Так, у Рівненській області спецпризначенці СБУ затримали чоловіка, який зрадив Україні та почав працювати на ворога. Він передав російським окупантам інформацію про шляхи передислокації військової техніки ЗСУ та розташування військових частин для нанесення авіаударів. Крім того, він хотів очолити окупаційні органи у випадку захоплення росіянами території Рівненщини. У Дніпропетровській області Служба безпеки викрила чергових шахраїв, котрі виманювали гроші, призначені для оборони українських міст. Через соцмережі вони знайшли контакти керівників різних регіонів. Потім зв'язувалися з ними під виглядом помічників голів військово-цивільних адміністрацій, а саме тих областей, де зараз відбуваються найбільш активні військові дії, і просили допомогу коштами на оборону. Наразі шахраїв затримано, триває процес повернення викрадених коштів. У Вінницькій області бійці Альфи СБУ схопили в середмісті Вінниці бойовика так званої ДНР. Чоловік служив сапером у терористичному угрупованні «Сомалі». З його слів, він втік від війни і переховувався, проте слідчі СБУ будуть встановлювати його реальні мотиви. У Києві СБУ затримала ще одного зрадника, який у минулому був посадовцем фонду держмайна. Тепер він зливав бойовикам так званих ЛДНР і російській армії дані про бійців і техніку ЗСУ, їхню дислокацію тощо. В Одеській області за сприяння російським окупантам затримано жителя Одещини, який збирав і передавав ворогу фотоматеріали з розташуванням та оснащенням блокпостів тероборони та прикордонних загонів в області. У інформатора було виявлено списки патріотично налаштованих громадян, які допомагають Збройним силам України. Всю інформацію зрадник відправляв через створений рашистами телеграм-канал. Наразі всі викриті зрадники затримані. З ними проводиться весь комплекс заходів, щоб вони відповіли за свої дії. Україна переможе! Слава Україні!